пересягнули, якщо можна включити там, ми пересягнули рубіж на минулому тижні позначки 600, навіть ми бачимо майже до 700 випадків, які ми діагностували, це і ковід, і на антигени, тобто кількість пацієнтів, бачимо, зросла. І відповідно роботу тут треба посилювати і проводити. Да, 28 числа було лише 174, можемо говорити, що за неділю 154, але незважаючи на все, все-таки система в цьому плані працює і надається відповідна допомога.